людини найкращий доробок. Це гарний гранітний надгробок, на ньому сухі уперті дві дати народження і смерті. Коли придивитись зблизька, між ними малесенька риска, та краще за всю епітафію пика твоя фотографія. Ця риска позначить твоє життя, що в могилі гниє. Ця риска позначить любов, з якою до смерті дійшов. Значить, ненависть, надії, труд, ну словом, усе, що поховано тут.